Зруйновані адмінбудівлі, дитячий садок, школа, магазини, будинки. Чи є перспектива відновлення села Червона Долина у Широківській громаді, розкажемо далі. На Миколаївщині волонтери відбудовують пошкоджені внаслідок обстрілів будинки. Продукти, корм для тварин та буржуйки розвезли волонтери з селами Миколаївського району, які постраждали від обстрілів. В 2 метрах від будинку Ольги розірвався снаряд. Вибухом зруйнувало стіну та ледь не вбило всіх, хто стояв неподалік. Ми якраз голова сільської ради, водій, ми були біля калитки, коли перелетів перший снаряд. Нас оглушило. А потім я почала їм кричати, що давайте тікати. Бо не знаю, що підказало, мене просто дзвонило дуже в ушах. Я кричу, тікайте у будинок, але вони стали, водій став тут. Я почала їх толкати, ми тільки зайшли в будинок, я двері прикриваю і другий прильот оце сюди. Пошкодило вибухом будинок, меблі та майно. Ця стіна була вивалена повністю. Меблі побиті, ми вже повинусили трохи. Порвалися, вилетіло труби. Попри щоденні обстріли, Ольга із чоловіком не захотіли виїжджати із села. Я відмовилась наотрез, я сказала, я тут родилась, тут я і залишаюсь, нікуди я не поїду. І не оставлю я будинок, я буду його відбудовувати. Ми з чоловіком помаленьку, по камушку, по кирпичу собирали, ну, відбудували. Будівельними матеріалами допомогли місцевий фермер, сільрада, дещо вціліло після удару. А так ліпили з кусочків, а то все, що могли, вивезли туди. А так більш ніде нічого. Цемент купили, дякувати людям, привезли нам. Сергій Миколаївич здав 2 мішка. Спасибо, звісно, цементу, бо на той час це дуже було достатньо. Ми хоч почали будувати. Все остальне так потрошки, нічого. Зараз замовили вікна, двері, ну, будемо жити. В період обстрілів Ольга разом із чоловіком доглядали господарство 15 сусідів. Годували покинутих в селі тварин. Нині в село повернулось близько 150 людей. До повномасштабного вторгнення тут проживало майже 900. Зруйновані адмінбудівлі, магазини, будинки, дитячий садок і школа. На неї скинули авіабомбу. Авіо нальот був, а потім ще запустили калібр. Я взагалі логіки не бачу цих дій. Червону долину почали обстрілювати 22 березня. Тут загинув перший цивільний у Широківській громаді. Попри те, що село зруйноване на 65%, перспектива відновлення села є, говорить сільський голова Сергій Пересунько. Зараз дуже важко, тому що йде зима, тому що холодно, тому що будинки розбиті, печі розбиті. Але все одно люди приїжджають, люди залишаються, люди відновлюють те, що залишилося від їхніх будинків. Електропостачання у селі досі нема. Воду качають 2 рази на тиждень за допомогою генераторів. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Втрати російських військ станом на 23 грудня. Особовий склад – близько 100 тисяч 950 осіб. Танки – 3005 одиниць. Бойові броньовані машини – 5986 одиниць. 1984 артилерійських систем, 414 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 283 літаки, 1698 безпілотних літальних апаратів, 267 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4622 одиниці. Спеціальна техніка – 178 одиниць. 16 кораблів та катерів. Збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ! До будинку жителя села Шевченкова Олександра двічі прилітали російські снаряди. Вибухи пошкодили стіни, вікна та зруйнували покрівлю. Волонтери безкоштовно накрили дах та забили вікна. Один
в літню кухню, прямо в погріб залетіло. І другий, що ворот немає, хату шифера геть нічого немає. Спасибо волонтерам, що приїхали, зробили, бо самі ми так би, самі б не змогли. Вікна позабивали, ось, то було пленкою забиті, через пленку не видно нічого, а так хоч і тепло хоч держи. За два тижні волонтери благодійного фонду «За мирне небо» відремонтували більше 100 будинків мешканців Шевченкова, серед них і домівка Людмили. В цьому будинку вже, ще ми молоді, мені було 20 років, і я поселилася в цей будинок. Зараз мені вже 73-й рік. Я прожила все життя тут, у цьому селі. Тут народилась і тут прожила. І прийшли освободітелі і освободили. Хіба так можна? У мене ось був прильот, мені у квартиру, ось у нас був прильот на наш дім. О, ось, коротше говоря, тут все время. І ми тут прятались, знаєш, з ким? У нас з нами у підвалі сиділа 5-місячна дитинка. Ми ховалися, тут такі були з самого початку прильоту. Це кухонька, за гараж я не говорю, аж воно все. І оце двері повилітали, вікна повилітали, мебель потрощила осколками. Волонтери ремонтують пошкоджені внаслідок обстрілів російських військ будинки, які постраждали найбільше. Виділені потужності для проведення робіт на відновлення постраждалих об'єктів. В першу чергу житла, в другу чергу інфраструктуру і найменш мало забезпечені, в першу чергу, і таке інше. Діти, багатодітні сім'ї. Тому фонд «За мирне небо» виділяє фінансування, матеріали, і все. І ми всі разом, київське представництво на півдні, не тільки на півдні, скрізь, але я представляю південний напрямок. Ремонтні бригади покривають дахи, аби не було протікання в дощ, та забивають вікна прозорою плівкою полікарбонатом. Зроблений аналіз стану будинків при допомозі сільради, при допомозі громади. Вони надали дефектні акти стану будинків. Найбільш постраждалі будинки, ті, що повністю розкриті. На зиму не можна їх залишати, це першочерговий об'єкт. Перекривається криша армованою плівкою. Армована плівка не боїться вона погодних умов, вона дуже тривка, вона довговічна і досить ефективна. Внаслідок обстрілів російських військ в селищі Шевченкове пошкоджено та зруйновано близько 400 будинків, повідомив заступник голови Шевченківської об'єднаної територіальної громади Віталій Варяниця. Волонтери благодійного фонду планують проводити ремонтні роботи в усіх селах Миколаївщини та Херсонщини, що постраждали внаслідок бойових дій. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. В будинку пані Тетяни живе 5 людей. Сюди до Шевченкового жінка з родиною повернулись місяць тому. Газу в селі немає. Опалюють ушкоджений будинок електрокамінами. Але світло тут є не завжди. Жінці передають буржуйку. На чому готуємо? Купили балон газу і на таганку готуємо. А грілися каміном 40-літньої давності. Такий був огоньок. Електричним. Ставили діоди і грілися. Буде, а тепер ми все, дров найдемо. Воно, дивіться, скільки. Через вулицю від Тетяни живе Олена. Жінка показує, як іноді їй доводиться готувати їсти. Мені або їсти розогріти дітям. Я її тут розпалила і розогрівала їсти. Ну, якщо на вулиці, то будемо ждати, поки ми світло появиться, будемо в хаті топити. А тут нема на вулиці, ніяк ми не зможемо. Ну так, отак виходило. І собакам тут варила, і... Буржуйки виготовляють в Миколаєві, роздають за попередніми заявками. Ми привезли до Миколаєва та Херсону сьогодні більше 100 буржуйок та ракет, щоб зігріти людей, щоб вони мали хоч надію приготувати щось гаряче, накормити дітей. В сусідньому селі Любомирівка залишилось менше половини жителів. Частина людей, які покинули населений пункт, залишили своїх собак та котів, птицю та худобу в селі. Олександр розповідає, чим годує своїх та сусідських собак. Давали
крупу, то людям арнаутка, чи як вона називається. Тут сам не їв, а зварив їм та й так кормимо. А куди дівати? А зараз вони вже повилавлювали всіх курей, качок, що люди повипускали ж тоді. А зараз вже все, вже все нема, що їсти їм. То, де були вбиті корови, там свині, бо люди ж все повипускали. Волонтери роздають пакунки з кормом для тварин. Ми бачимо, що дуже багато іменно бездомних собак. Люди виїжджали, оставляли животних. Поэтому здесь эта помощь очень актуальна. Да, ми здесь були вже неоднократно, ми стараємося регулярно приїжджати сюди, допомагати. Люди отримали продуктові набори. Це є олія, консерви, крупи, цукор, макаронні вироби. Це все, що необхідно для, на перший час для виживання і для того, щоб залишатися в здравії. Магазинів нічого немає, це ми з гуманітарки. Магазині нема. Ну, вже дорога є на город, то ми вже можемо поїхати. Якщо вже там конче потреба, то нам вже ми можемо поїхати і взяти собі, підкупити. Тому що все одно хліб треба і водичка якась треба. За цей виїзд роздали майже 50 харчових наборів, понад 50 кілограмів корму для тварин. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина. Наталя приїхала до Миколаєва із розбитого росіянами селища Луч. Каже, на свій день народження 24 лютого очікувала зовсім інших подарунків. Евакуювалася разом із дитиною, за якою потрібен постійний догляд. У мене дитина з ДЦП на інвалідності. Тому саме таке найобхідніше – це памперси для дитини. Це також найбільше не вистачає. А так, в принципі, нормально. Ще трошки з водою наладилися, тоді взагалі все буде гаразд. Ну і тепло, звісно, тепло трохи не вистачає. Зоя Сергіївна – односельчанка Наталі. Три місяці жила в підвалі. До Миколаєва допоміг дістатися священник. Каже, за допомогою сюди приходить вперше. Позвонили мені в середу і сказали, що приходите за пайком. А я говорю, я нікуди не писала, не приходила. Там в одному місці отримую. Вони говорять, ми вас записали по спискам біженців. Процес підготовки до видачі пайків розпочинався десь 2 дні тому. Ми почали з того, що в нас є окрема база даних ВПО. Мені поставили завдання подзвонити їм, запросити до нас. Ми просили людей принести з собою довідку ВПО або паспорт. Можна через Дію. Були випадки, що люди казали, що в них немає, на жаль, зараз документів. Тобто ми це все також розуміємо. Ми запрошували їх з ксерокопіями документів. Від ДОФУ переселенці отримували по коробці з енергетичними батончиками. Вага 2,5 кілограми. Від організації «Розвиток України» кожному 6 літрів води та пакет з продуктами. Значить, макарони, рис у нас йде, олія, тушковане м'ясо, печиво для дітей. Ще у нас додатково йдуть памперси, але вони йдуть для наших, скажімо, переселенців з Херсону. Проєкт розвитку України став можливим завдяки наданому гранту організацією ЯЗАП. Громадська організація подалась і виграла, у нас обґрунтувала і виграла 500 000 гривень. В межах цієї програми у нас кошти пішли не тільки на гуманітарну допомогу, у нас кошти пішли на психологічну підтримку, на роботу з дітьми. Проєкт гуманітарної допомоги розрахований на 500 людей. На нього виділено до 300 тисяч гривень. Також волонтери планують допомагати безпосередньо жителям деокупованих сіл і міст на півдні України. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.